результати за наслідками кожних етапів конкурсу відбули сьогоднішньої співбесіди, яких у нас було 4 читателі загалом. Спочатку було одна особа не з'явилася, так? То було 4 зареєстрованих, одна не з'явилася, 3 особи проходили тестування, одна особа не здала на мінімальних кваліфікаціях, яка передбачена. Власне, вчорашнє відбулося, сьогоднішнє відбулося. Я приймаю рішення про те, що перемогу в значному конкурсі добуває Худенко Олександр Іванович. Зрозуміло? Дякую. Можна я вас вітаю, але одну секунду хочу сказати, що, на жаль, конкурсною комісією порушено порядок проведення постанови 888. Чому? Тому що проводилось двічі співбесіда комісією, а це не передбачено в порядку проведення. Не помиляюсь. Внесені зміни в порядок. Це процедура передбачена. Є на сьогоднішній день є дві співбесіди. Співбесіда з членом конкурсної комісії, співбесіда з суб'єктом призначення. Вчора у вас відбулася співбесіда з членом конкурсної комісії, сьогодні у вас відбулася співбесіда. 888. Я пропоную такий варіант. Зняти цей спір, якщо хтось не згодом стає. То зрозуміло. Без питань. Все. Вітаю. Дякую. Все добре за участь. Дякую вам за фіксацію і висвітлення нашої діяльності. Запрошую на всі решту конкурсів фіксацію. Дякую. Якщо це буде в електронному вигляді, буду вдячний, якщо це... Ми будемо вас повідомляти. Дякую. Знаючи вашу активну громадську позицію, і ми з вами багато вже часу співпрацювали, знаю, що це дуже важливо, коли ви будете висвітлювати нашу діяльність. Дякую.